повідомляю суд, що я не можу з'явитися в судове засідання через участь у засіданні комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища Хмельницької міської ради, яке призначене згідно з графіком роботи та звітуванням як депутата міської ради перед виборцями, яке відбудеться 20 грудня 2017 року. В зв'язку з вищевикладеним прошу суд відкласти розгляд справи на іншу дату.